Натомість громадський транспорт працює в штатному режимі. На лінії вивели додаткові трамваї, тролейбуси та автобуси великої місткості. Кожна транспортна одиниця щодня проходить обов'язкові дезінфекційні заходи. Усі вагони провітрюють на кінцевих зупинках. Водії та кондуктори переважно працюють у захисних масках та мають антисептики для рук. Все більше городян і самі пересуваються містом у масках. Жодної паніки або транспортного колапсу в день середи ми в місті не спостерігали. Доброго дня. Наскільки зручно було рухатися в громадському транспорті сьогодні? Дуже зручно. Нема людей. Я один їду. 2-3 чоловіка. Дуже гарно.